Пожежа застає зненацька і знищує вмить. Дніпропетровська родина Клявченко 17 березня про ненажерливість вогню дізналася на власному досвіді. Несподівана пожежа знищила родинний будинок вщент. Коротке замкнення призвело до миттєвого займання. Врятувати не змогли ані речі, ані документи. Головне, що не постраждали діти. Сім'ю Клявченко лихо спіткало зненацька. 17 березня близько 2 години дня будинок, у якому проживала родина, зайнявся. Пожежні прибули вчасно, проте врятувати ані дім, ані майно, ані документи не вдалося. Ось ця купа сміття і брухту – речі, які були нажиті за 15 років життя. Я пам'ятаю во скільки, тому що я дзвонила мужу, це було в половину 3-го дня. Я не знаю, що з проводкою, загорілася. В кладовке загорелась проводка и загорелось то, что там было. И очень быстро огонь переметнулся на другі кімнати, так як це в середині дому. Тепер у будинку тільки двоє постійних жильців – кішка та собака, які відмовляються залишати домівку. Подружжя Клявченко разом із двома синами – Іваном та Даною – тимчасово переїхали до батьків у Придніпровськ. Живуть в 4 в одній кімнаті, проте духом не падають. Кажуть, могло бути й гірше. Саме цінне, що ми, ну, вдалося спасти та дітей, все остальне чепуха, все остальне заробляється. Олексій Клявченко – боєць добровольчого батальйону «Сталь» підрозділу самооборони Дніпра. Одним із перших на допомогу прийшли його побратими. Відгукнулися близькі друзі та зовсім незнайомі люди. Так вдалося вдягти дітей та забезпечити сім'ю речами першої необхідності. Для себе особисто батьки двох синів, що втратили житло, нічого не просять. Сумно жартують, речі не потрібні, бо їх і ставити ніде. Єдине, що зараз їм зовсім не по кишені – будівельні матеріали. Клявченки збираються з нуля зводити новий родинний дім. Этот дом, скорее всего, не подлежит восстановлению. Жить где-то надо, будем другое строить, другое жилье. И поэтому, если у кого-то есть возможность помочь стройматериалами, то мы будем очень благодарны. Зв'язатися з сім'єю Клявченко можна за телефоном, який ви бачите на екрані. Інформація також є і в редакції 9 каналу. Можливо, хтось із вас має чим поділитися з родиною погорільців. Ба й більше, допомогти з будівництвом. Була така традиція в українців – робити щось гуртом. Можливо, і не загула. Марія Козлова, Максим Бодриченко, Дмитро Большак. Новини 9 каналу.